В Україні побільшало захворювань на гостру кишкову інфекцію. Два спалахи за тиждень у Києві та на Сумщині. Серед недужих – четверо дорослих та 17 дітей. Про це повідомили у МОЗі. Лише цього року загальна кількість таких захворювань сягнула 20 тисяч. Це на 3 тисячі більше, ніж за той самий період торік. Як уберегтися від інфекції? Про це я буду говорити з Ігорем Матковським, гендиректором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Я вас вітаю, пане Ігорю. Слава Україні! Героям слава! Отже, на початку місяця ви звітували, що в області збільшилась кількість випадків інфекційних хвороб і найбільш гострих кишкових інфекцій. Чи змінилася і як змінилася ситуація за цей час? Так, саме в цьому році більше ніж на 60% взагалі збільшилась кількість інфекційних захворювань. Але якщо ми будемо говорити про кишкові інфекції, то їх питома вага ще стала більше. Тобто, а саме десь приблизно в порівнянні з минулими роками плюс 65%. Що місячно це приблизно плюс-мінус 340-350 випадків, але за останні, наприклад, два місяці у нас за 2,5 рази збільшилась кількість саме, наприклад, на таке захворювання, як сальмонельоз. А от що найчастіше провокує отруєння, якщо ми говоримо, зокрема, на Вінниччині? Якщо ми будемо говорити про головні причини, то їх якби два напрямки. А саме це безпосередньо збудники і це також їхні токсини, тобто те, що вони продукують. І тут я можу сказати, що переважно це, якщо будемо говорити про харчові отруєння, то це такі збудники, як ентеробактер, цитробактер, протей, стафілококк і таке інше. Але якщо ми будемо говорити про отруєння, то тут два якби головних є мікроорганізми, які викликають і дають токсикози. А саме це, наприклад, ботулізм, і його токсини дають захворювання, яке називається ботулізм, і також стафілококкова інфекція. Да? Тобто це якби є отруєння саме продуктами життєдіяльності мікроорганізмів. Отже, я правильно розумію, що одна з основних причин – це не миті руки, так би мовити? Звичайно. Якщо ми будемо говорити про гігієну рук, да, тобто я сподіваюся, що ми всі згадаємо, що таке, як був колись ковід не так давно, і як нас всіх вчили мити руки. Так що я думаю, що це нам потрібно всім дуже згадати, особливо напередодні літнього сезону відпочинку, і особливо того, що дуже активно є розмноження різних мікроорганізмів. І тому, звичайно, миття рук – це перше. Наступне – це, звичайно, обробка харчових продуктів. В першу чергу це свіжі овочі та фрукти, тому що вони саме є і головним чинником передачі інфекції, тобто приблизно 58% передачі цих збудників відбувається саме через харчові продукти. У містах зі значною кількістю новобудов водопостачання залежить від електрики. Можливо, Вінниця не настільки це відчуває, не такі тривалі відключення. Тим не менш, от у столиці це може бути 5-6 годин і кілька разів на добу. І питання гігієни там у нас неабияк актуальне під час відключень, тому що падає якість води, очищення її. Чи можете поділитися порадами, а що робити, щоб уникнути захворювання, отруєнь тих самих інфекційних? Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене в багатоквартирному будинку, але бувають відключення електроенергії і по 4 години. Да, це не так часто буває, але так само це відбувається. І тут я хочу загострити нашу взагалі увагу на чому, що якраз саме через таку воду, через централізоване водопостачання, і якщо воно буде недостатньо дезінфікуватися або оброблятися ця централізована вода, то я можу сказати, що може виникати. А саме це можуть бути і дизентерія, і сальмонельоз, і черевний тиф, і паратифи, і гострі кішкові інфекції, ротавірус, норовірус. Але я і хочу всім також нагадати, що нещодавно, пару місяців тому назад, у нас і відбувалася через водопостачання, якби одна із версій – саме спалах вірусного гепатиту А. На сьогоднішній день, слава Богу, як спалаху вже немає кілька місяців, але тим не менш спорадичні захворювання все одно вони будуть виникати. І тому, звичайно, якість централізованої води, це, ну, я думаю, що це одна із таких із болючих на сьогоднішній день і ключових тем щодо забезпечення, ну, нашої безпеки.
А що робити? Бутильовану воду не кожен собі може дозволити купувати, аби помити овочі, наприклад. А що робити? Вологі серветки, які варіанти? Ну, хочемо ми або не хочемо, але все одно є кілька варіантів виходу з цього. Перше, ми маємо точно розуміти, що нам потрібно завчасно запасатися такою водою, тобто технічною і питною. Якщо ми будемо говорити це, щоб люди, коли будуть окремо запасати таку воду, наприклад, в бутлях, да, значить, бутлі мають бути чітко підписані, що це саме вода питна. Наступне, що можна використовувати? Обов'язково це має бути кипітіння води, бо без цього ми ні в якому разі цього не можна робити. Наступне, що ще можна точно напередодні з'ясувати, де є альтернативні джерела водопостачання, а саме, де є найближча криниця. Але перед цим все одно ці громадські криниці, чи вони досліджувалися, чи піддавались вони моніторингу центрів контролю та профілактики хвороб. Тобто вони можуть підійти в регіональний центр контролю та профілактики хвороб або в наші відокремлені підрозділи і з'ясувати, чи саме ця криниця досліджувалась, піддавалась моніторингу і дослідженням бактеріологічного та санітарно-гігієнічних досліджень, і які були результати цих досліджень. Крім цього, ще потрібно обов'язково досліджувати свою воду, воду, яка в тому числі може бути централізована постачатися, тому що вона може бути не тільки забруднюватись через те, що вона йде недостатньо очищена з водоканалу. Це саме може бути проблема виникати із застарілими комунікаціями, да, тобто водогонами. І тому бажано свою воду, яку ви вже отримуєте в крані, досліджувати в наших центрах. І за потреби отримати рекомендації і консультації щодо додаткової установки фільтрів. На завершення ще хочу розпитати вас, от таке рівняння розберемо: спека, відключення світла, холодильник і продукти, які ми в ньому зберігаємо і в той час, коли він не працює. От що ви не радите зберігати в таких умовах? Ну, перше, ми маємо зараз чітко усвідомити, да, що такі ситуації щодо відключення електроенергії можуть бути тривалими, і вони можуть тривати не годинами, а і більше. І тому чітко переглянути свій раціон для того, щоб продукти харчування були прості в приготовленні. Далі прості були максимально зберігання, щоб вони менше псувались. Наприклад, що менше піддається псуванню, якщо, наприклад, буде їжа приготовлена і зберігається в холодильнику, наприклад, тушкована або окремо виварена, дуже гарно виварена. Наступне, менше використовувати і зберігати в холодильнику, наприклад, салати, які вже заправлені якимись соусами і в тому числі майонезом або сметаною. Обов'язково завчасно готувати такі собі виходи, а саме в морозильнику готувати в пляшках собі такі холодові елементи, які можна буде під час відключення переносити саме в холодильну камеру і ставити її на нижню полицю. Що ще можна було б? Да, звичайно, ми ще маємо пам'ятати, що можуть бути і сумки-холодильники, і термоси для їжі, і охолодження в термопотах. Да. Якщо це приватні будівлі, це, звичайно, льох, підвал, да, і те, що я казав, спеціальна обробка продуктів. Пане Ігоре, дякую за ваш час, і найважчі поради будуть корисні нашим телеглядачам. Здоров'я вам. Це був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.